Палата представників Сполучених Штатів оголосила імпічмент президенту США Дональду Трампу. Тепер Сенат США має розглянути питання про усунення з посади 73-річного лідера республіканців. Перед голосуванням демократи та республіканські провели 6 годин у дебатах. Імпічмент оголошено за звинуваченням в перешкоджанні роботі Конгресу та зловживанні владою. Варто додати, що більшість у Сенаті мають республіканці. Трамп назвав рішення Палати представників політичним самогубством демократичної партії. Будь ласка, прокоментуйте. А ще більше мені цікавить, тобто зараз демократів звинувачують в тому, що вони внесли свою демократію в Україну, замість цього винесли з України більш ніж 100 мільярдів доларів. Українська влада при цьому нічого не робить, ніякого розслідування цих корупційних схем, схиляючись до того, що це політичне питання, і вони не хочуть підтримати жодного претендента на президентських виборах Сполучених Штатів. Тобто, у 2016 році ми як могли, так і втручалися в американські вибори. Ну, скажімо, це вже доведено, але ж ми не хочемо цього визнавати. Зараз ми знову ж таки не хочемо втручатися, але ж здається, що ми вже там. Бачите, хочемо ми це чи не хочемо. Спочатку відзначилось угрупування, очолюване керівником НАБУ, паном Ситником, який за допомогою пана Лещенка і же з ними всієї цієї саросяцької тусовки зробили все для того, щоб підставити Україну через амбарну книгу, окремі речі були висмикнуті і подані так, як їм було це потрібно. А знову ж таки, на сьогоднішній день, після візиту, скажімо, пана Зеленського до Сполучених Штатів, його розмов з паном Трампом, теж виявились певні речі. Тому фактично, абсолютно з паном Фселдом погоджуюсь в тому, що дійсно можна розглядати такий варіант, що після того, як Трамп виграє наступні вибори, він може про Україну просто забути. Тому що Україна для нього стає дуже токсичною країною. І саме нам потрібно виправити цю ситуацію. А щодо тих розбірок, які мають бути, скільки коштів було виведено, ну, перепрошую, ми нічого не робимо з тими людьми, які тут всередині накралися так, що вже гроші лізуть з усіх місць, і ми на них просто не звертаємо уваги. То тих 100 мільярдів чи більше, які вивели демократи з нашої країни, це можна просто забути. Ми вже про це казали, що закони саме по цих людей, яких гроші лізуть з усіх. Якщо ти вкрав 1000, тебе посадять. Якщо ти вкрав 1 мільярд, ти будеш молодець. Ну, дивіться, тут діло в тому, що Україна стає фактором внутріамериканської політики, точніше, вже стала. Після, ще з 2014 року. Так, та, я думаю, і раніше вже. Ще, пам'ятаєте, перший Майдан ще ж тоді. Тоді ж також, по-моєму, були так, демократи так. Да, при владі. От, я думаю, що з Кольчух треба починати тоді. Ну, да, да. Ну, то були, ну, є якби підготовка ґрунту, а потім вже були Майдани. Тобто, питання в тому, що ну, Трамп впевнений, що Конгрес, в смислі Сенат, не проголосує за імпічмент і він залишиться при посаді. Уже з цього моменту, фактично, ми маємо політичну кризу в Сполучених Штатах. І я думаю, що ті от плівки, які тут записував Джуліані, його адвокат, вони будуть там і кримінальні справи, і дуже величезні розборки, і демократична партія на довгий час взагалі не буде при владі. Тобто ви погодитесь з Трампом, що це є політичним самогубством демократичної абсолютно партії? Абсолютно погоджуюсь, тому що на демократів, те, за що оголосили імпічмент Трампу, це... Ну, називається звичайна політична робота. Ну, як за робота. Що? За те, що він розмовляв з президентом України. Просто за те, що він України, розмовляв і питав. А і казав, там, да. Коли ви будете розбиратися з вашою корупцією? Чи будете да, ви проводити розслідування? Ні, він питав трошки по-іншому, але він питав. Ну, скажімо так, взагалі. Там, да, ви розслідуєте, чи Байден сприяв корупції, чи ні? Тобто він не стверджував, що він сприяв, дайте, він просив розслідувати ситуацію, так? Да? Що в цьому, ну, тут розслідуйте, якщо що в цьому він незаконного, білий і пушистий, то хай так і буде. Хай так і ну, буде, ніхто ж не проти. Що в цьому незаконного, не ясно. А от те, що, скажімо так, показує Джуліані, що він тут
накопав, і оці останні заяви того ж Андрія Деркача, це вже оце дійсно вже кримінальні справи повинні бути по цим людям. Тому ну я думаю, що республіканці досить надовго, і українська влада зараз поставила на таку розтяжку, що з одного боку Сорос, якому вони взагалі зобов'язані всім, що вони зараз прийшли до влади, і вони мають його слухати. З другого боку, якщо вони його не будуть слухати, будуть його слухати, то в них будуть серйозні неприємності із такою великою країною, як Сполучені Штати. Я вже не кажу, що наші вже встигли полаятись із Китаєм, і з ким вони тільки не встигли полаятись. Тобто, оця от ситуація, що вони втілюють політику тільки Джорджа Сороса в Україні, вона абсолютно згубна і для України, і, між іншим, і для самого Джорджа Сороса.